Ne mai de? Ne mai de? Ne de domeniu. Як тебе звати? Воно ще не говорить. Маленька, все добре, не переживай, все хорошо. Зараз мама прийде. Іди до дядька. Дивіться. Обережно свої справи. Обережно. Руку. Все, не бійтесь, ви під охороною. От, мене завжди розмову. Можеш подати на картону? Привіт, козачок. Привіт. Скільки тобі років? 10. Це нормально, давай. Не бійся, все буде добре. Мой лапа. Давай. Давай. Давай, давай. Руку. Руку. Тихо, тихо. Обережно. Потихеньку, потихеньку. Не підписаємо. Обережно. Давай, іди сюди. Тримає тебе. Давай. Молодець. Давайте, давай. Не бійтесь, ви під охорону, все добре. Привіт! Іду до мами. Дякую, дядя. Дякую, дядя. Спасибо. Давай, лапу. Давай. Спасибо. Руку. Тримай. Ви зараз не прийдете? Ні, я там. Там? Добре.